так його спідовшу. Ага. Такий дихаємо одним повітром. А так ти вітер. 6 грудня ввечері у Вищій духовній семінарії Римсько-католицької церкви в Брюховичах цей день традиційно присвячений Святому Миколаю. Як відомо, Святий Миколай розпочинає відвідини дітей вночі 6 грудня. З давніх давен і до сьогодні він провідує людей не лише вдома чи у церквах, але й в семінарії. Головним гостем вчора був львівський митрополит Мечислав Мокшицький. Прибули також отець Андрій Легович, отець Микола Біскуп, отець Владислав Бішко, сестри, вихователі та викладачі. Цьогорічне свято приготували семінаристи третього курсу з допомогою своїх співбратів з інших курсів. Головною тематикою був вечір подій, в якому представилися смішні ситуації з життя семінаристів. Також на цьому святі не забракло гостя в особі Святого Миколая, який відвідав семінарію. Свято пройшло весело, цікаво і смачно. І щоб вам легше було возити, маєте вчора з таким кіном кресло. Восьмого грудня в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії семінаристи третього курсу Львівської духовної семінарії Святого Йосипа Ігор Бабій з Микуленець, Юрій Олійник та Роберто Подольський з Білобожниці, Іван Костецький з Чернівець і Володя Данилюк із Рудок отримали духовний стрій – сутан. Євхаристію очолив єпископ-помічник львівської архідіецезі Едвард Кава, який освятив духовний одяг семінаристів, зачитуючи слова молитви Матері Церкви. Прийми духовний стрій, нехай він буде серед люду Божого знаком і свідченням особливої служби, до здійснення якої тебе було покликано в церкві. Особливо хочу звернутися в цих розважаннях, в цю урочистість до Івана, Роберта, Володимира, Юрія і Ігоря. Це не випадково, дорогі брати, що саме сьогодні в урочистість непорочного зачаття ви переживаєте цей момент прийняття духовної шати. Цей зовнішній вигляд, який віднині буде вам товаришувати, він насамперед є для вас таким знаком внутрішнього вашого життя. Марія, яка сьогодні перед нами стає без гріха, без первородного гріха. Літургію співслужили єпископ емерит Мар'ян Бучик, ректор семінарії отець Петро Бжеський, канцлер отець Владислав Гримський, префект семінарії отець Андрій Безкоровайний, духовний отець Антоній В'єх, настоятелі парафії, які приїхали на урочистість разом із рідними та близькими семінаристів, які отримували духовний стрій. Після літургії слова сутани семінаристам одягали їх настоятелі. Вираз нашої вдячності обіцяємо вам нашу молитву, ваших дітей, а також просимо вас про молитву за нас, щоб ми гідно носили цей одяг, щоб завжди відповідали Господу так. І найтяжчі моменти нашого життя були вірні Христу Ісусу. Я 16 грудня у Львівському катедральному соборі Успіння Пресвятої Діви Марії архієпископ Мечислав Мокшицький традиційно перед різдвяними святами зустрівся із священниками і сестрами-монахинями, які служать у Львівському деканаті, аби побажати один одному благодати від новонародженого Христа. Зустріч розпочалася спільною Євхаристією о 12:30, яку очолив львівський митрополит разом із єпископом-помічником Едвардом Кавою, канцлером отцем Владиславом Гримським, деканом Яном Нікелем та священниками з Львівського деканату. Архієпископ Мечислав під час проповіді поділився власними роздумами про віру та підкреслив, що віра – це не тільки теоретичне визнання Бога, але передовсім особиста довіра Богу, яка виражається у конкретних наших виборах та в нашій щоденності.
Вказав також святого Йосипа Обручника, Пресвятої Діви Марії, як взірця на дорозі віри. Архієпископ говорив також про важливість року святого Йосифа, який будемо переживати у новому 2021 році. Після літургії відбулася зустріч із священниками і сестрами Львівського деканату для обговорення нагальних справ. З огляду на обмеження через пандемію COVID-19 та дотримання санітарно-епідеміологічних вимог під час карантину, не відбулася вігілійна вечеря, яка традиційно відбувалася раніше кожного року. На завершення митрополит висловив вдячність усім зібраним за працю у парафіяльних спільнотах, часто за роботу у складних умовах, і побажав Божого благословення, здоров'я та всіх благ, які необхідні для служіння Богу і людям. Від імені усіх присутніх священників отець Кшиштоф Шебля склав різдвяні побажання львівському митрополиту. Грудня відбулася передріздвяна зустріч духовенства та світських осіб, які служать у митрополичій курії Львівської архідіецезії. Традиційно вона розпочалася із коляди і Слова Божого. Генеральний вікарій Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик склав побажання архієпископу М'ячеславу Мокшицькому і єпископу-помічнику Едварду Каві. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький звернувся із заохочувальним словом до присутніх і поблагословив різдвяні оплатки та різдвяні страви. Грудня у Вищій духовній семінарії святого Йосифа у Брюховичах відбулася вігілія Різдва Христового і ділення різдвяним оплатком. Святкування вігілії Різдва у Львівській духовній семінарії розпочалося урочистою месою, яку очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Співслужили йому ректор отець Петро Бжеський, канцлер отець Владислав Гримський, вихователі та викладачі семінарії. Після Євхаристії семінаристи представили гостям та співбратам різдвяну виставу. Цьогорічне свято приготував семінарист другого курсу з допомогою своїх співбратів із інших курсів. Свято пройшло весело і цікаво. А після виступу відбулося ділення різдвяним оплатком та різдвяна вечеря. На завершення вігілії його високопресвященство привітав семінаристів та гостей пастирським словом та різдвяними подарунками, а також поблагословив усіх вихователів, викладачів та семінаристів на щасливе і радісне святкування Різдва Христового і побажав щасливого Нового року. Грудня вірні та духовенство римсько-католицьких парафій із Золочева, Бродів та околиць численно прибули до нового храму неустанної помочі у Червоному, Золочівський деканат. Святкування розпочалося об 11 годині вітанням архієпископа М'ячеслава Мокшицького та урочистим відкриттям дверей храму.
Розділити радість місцевих парафіян прибули численні вірні греко-католицької та православної церкви, яким настоятель храму разом із львівським митрополитом щиро дякували за збереження і повернення головного вівтаря та ікони Пресвятої Діви Марії Неустанної Помочі. Були присутні також представники місцевої влади. Настоятель парафії отець Михайло Голдович привітав достойних гостей, які прибули розділити радість урочистого освячення храму. Він розповів історію народження цієї парафії, шлях, який довелося пройти парафіянам, аби сьогодні відбулося освячення храму, а також висловив щиру вдячність митрополитові львівському архієпископу Мячеславу Мокшицькому за його зусилля і підтримку та всім благодійникам, які підтримували будівництво храму. Після проповіді відбулося благословення вівтаря. Архієпископ Мячеслав Мокшицький разом із єпископом Едвардом Кавою освятили стіни храму, які владики окропили свячною водою, окадили та помазали святим миром. Після завершення святої меси отець-настоятель Михайло Голдович і парафіяни запросили гостей відсвяткувати цю важливу подію урочистим обідом на подвір'ї біля храму. Ваша екселенцію, чи вже арцибіскупу Мячеславі, чи вже Едварді, браті і сестри Христі, не трудно зауважити, що Бог сьогодні роз'яснив над нами голубе небо і зіслав теплі промені сонця на червоне. Запевняємо всіх про нашу подальшу молитву за вас, за ваші родини, за родини добродіїв. І на знак такої подяки від парафіян хочемо подарувати вашій екселенції таку ілюстровану Біблію з 1925 року, яку переховали чи зберегли парафіяни. Прославляти Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. 12 грудня, в останню неділю Адвенту, архієпископ Мячеслав Мокшицький разом із єпископом Едвардом Кавою освятили новозбудований храм святого Антонія Падуанського в Олеську. Святкування розпочалося о 15-й годині вітанням архієпископа Мячеслава Мокшицького та урочистим відкриттям дверей храму. Настоятель парафії отець Ян Стахура привітав достойних гостей, які прибули розділити радість урочистого освячення храму. Він також розповів історію парафії, шлях, який довелося пройти, аби сьогодні відбулося освячення святині. А також висловив свою вдячність митрополитові львівському архієпископу Мячеславу Мокшицькому за його зусилля і за підтримку, та всім благодійникам, які підтримували будівництво. Нагадаю, що 13 червня 2020 року у день літургійного спомину святого Антонія із Падуї архієпископ Мячеслав Мокшицький освятив наріжний камінь під будівництво храму у селі міського типу Олеську Львівської області. Тривалий час громада домагалася повернення свого храму, який є частиною монастирського комплексу отців Капуцинів поруч із Олеським замком. В очікуванні на рішення в цій справі парафіяни роками молилися у замковій каплиці. Проте зі зміною керівництва Львівської національної галереї мистецтв, до складу якої і входить Олеський замок, римсько-католицькій громаді було відмовлено і в цьому. Саме такий недружній крок місцевої влади послужив поштовхом до рішення придбати ділянку і розпочати будівництво невеликого, але власного храму, аби забезпечити потреби римокатоликів в Олеську. Христос, Христос, Христос,
Ekscelencję, wnętrze chcę podziękować Tobie, bo za dzięki Twoim staraniom i Twojej trudności tej chram dzisiaj był oświecony, bo Ty jakby tutaj ciekawił się, jak my żywemy, jak my wyprawiajmy. I później, kiedy dowiedziałem się, że dziś nie mamy miejsca, nie szukał, modlił się razem z nami i znaleźli się ci ludzie, którzy nam pomogli to zbudować. I dziękuję Tobie za to. Dziękuję także tym żertwodawcom, którzy dopomogli nam dzisiaj zebrać się w tym miejscu. Надвечір'я Різдва Христового о 18-й годині урочисту пастирську месу в митрополичій базиліці очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, з яким співслужили настоятель базиліки отець-прилад Ян Нікель та архієпископ львівський Ігор Возняк і його єпископ-помічник Володимир Груца із Української греко-католицької церкви. Харцери передали архієпископу М'ячеславу Мокшицькому Віфлеємське світло. Згодом архієпископ М'ячеслав Мокшицький звернувся до вірних, зібраних у храмі із проповіддю і привітав їх з Різдвом Христовим. Після завершення святої меси окремо привітав та подякував за спільну молитву всім присутнім греко-католикам і православним, а також представникам влади і дипломатичного корпусу. З різдвяними святами римокатоликів привітав архієпископ Львівський Української греко-католицької церкви отець Ігор Возняк. Це велике свято Різдва Ісуса Христа, прихід Його на землю, Його приближення до людей, до нас, спасіння наше, яке Він нам дарував. Нехай це приближення Бога, який прийняв людське тіло до нас, спонукує нас, щоб ми вибрали девізом свого життя приближатися весь час до нашого доброго і ласкавого Бога. Mogliśmy się dzisiaj zgromadzić wspólnie na pasterce, która odprawiana na pamiątkę modlitwy i oczekiwania pasterzy na narodziny Jezusa Chrystusa jest najważniejszym momentem świąt i piękną tradycją. Dziękuję Wam wszystkim za wspólną modlitwę i świadectwo Waszej wiary. Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Такі слова, дорогі брати, читаємо у посланні до євреїв. Ці останні дні це омивляний багатьма похиленнями вибраного народу час приходу Месії нашого Господа Ісуса Христа. У ньому об'явилася Божа благодат, що спасає всіх людей. Ми, християни, згадуємо цю доленосну для кожної людини подію, святкуючи з великою радістю Христове Різдво. Радіємо і заохоплюючись Божою любов'ю і добротою до нас, споглядаємо новонароджене дитя, його матір Марію, його земного опікуна Йозефа. Радіємо так, як пастирі, які побачили ангельські хори, що прославляли Божу велич і звіщали людям доброї волі мир і Боже благословіння. Улюблені брати і сестри, з нагоди різдвяних свят прийміть мої щирі вітання і побажання. Нехай Всевишній, преславний Бог, який прийшов у світ як мале дитятко, розсіває темряву наших сердець.
нехай дасть нам істинну віру, міцну надію, безмежну любов, щоб ми вміли розпізнавати і виконувати Його святу і безпомилкову волю. Бажаю благословенних і радісних різдвяних свят та щедрого в благодать здоров'я та душевний спокій нового 2021 року. Бажаю мирного неба над нашою країною, якнайшвидшого закінчення пандемії і сповнених любові та Божої благодаті спокійних днів у наших родинах. Христос рождається, славімо Його!